ми навіть бачили, як в них от приїжджали буси там і вигружали людей, ніби от таке було. І в них от останні дні вивісили прапор 79-ї мотострілкової бригади, їхньої російської, червоний прапор там їхній, і висів прапор Мотороли. Ну, ми от так загалом, ну, нам здається, що сам Мотороли, її вони не беруть участь ніби в цих всяких наступах, вони там десь собі сидять ззаді, вони просто людей посилають до нас. І вони от зараз змінили тактику, вони раніше ніби так масово йшли, а зараз маленькими групами, там по 4-5 чоловік. Там просто ввечері ми наблюдаємо, як фонарі світяться, ніби вони от так на себе виманюють, там десь фонариком поблимають, і от, ну так, щоб наші вийшли там. Але ми не ведемося, ніби тримаємо оборону, стоїмо на своїх постах і слухаємо. Бо то ввечері дуже темно, ще останні ночі взагалі були без місяця, ніби ж там просто метр від себе нічого не видно. Але так то самі не лізуть, так напряму не лізуть, просто так стараються по чуть-чуть. Ну добре, що волонтери помогли, там тепловізори нам дали, то це дуже нам полегшило ніби роботу. Так стоїмо. Два термінали, старий і новий, повністю під нашим контролем. Но особенно ночью регулярно заходят диверсионные группы, которые работают с глушителем, с хорошим оборудованием, хорошо обученные, которых приходится постоянно гонять по зданию. И если старый терминал толково просматривает территорию вокруг себя, соответственно, новый не может выдвинуться на такую позицию, чтобы видеть в хорошем обзоре, и приходится постоянно ловить внутри. Ну, благодаря тому, что позиции грамотно расставлены, как бы постоянно, каждый раз пресекаем все их попытки.